Неможливо вести війну, якщо не думати про перемогу і мир. І от зараз до нашого ефіру долучається заступник керівника Офісу Президента Ростислав Шурма. Він з нами на прямому зв'язку і з ними поговоримо про інвестиції. Пане Ростиславе, вітаю вас. Доброго дня. Добрий день. Отже, літаки, легкий танк CV-90, це все ми почули. Ну а чим ще Швеція може допомогти Україні? На яку допомогу ми можемо розраховувати від цієї країни? Насправді Швеція має дуже хороші не лише військові технології, а в першу чергу машинобудівні технології, причому дуже широкий спектр від важкого машинобудування, це гірнича техніка, це як класична вантажна техніка, всі знають такі бренди як Volvo, це є хороша електроніка, техніка Electrolux, це відома на весь світ компанія ABB, електротехнічне машинобудування. Тому, власне кажучи, в Швеції весь спектр машинобудування, повний портфель, що, власне кажучи, є надзвичайно важливо і критично для відбудови України, тому що в першу чергу нам буде потрібна величезна кількість обладнання як для інфраструктури, так і для будівництва нових підприємств та заводів. В свій час для того, щоб можна було купувати це обладнання, зазвичай воно продається не лише як інженерні рішення, а разом з фінансовими пакетами, які зазвичай забезпечуються через експортно-кредитні агентства. І саме це одне з питань, яке сьогодні ми піднімали зі шведською стороною для того, щоб дійсно розширити кредитні ліміти і запустити програми повноцінної співпраці і фінансування через експортно-кредитні агентства. У нас сьогодні є вже два дуже хороших приклади. Це Японія та Італія, які через свої агентства JICA та SACE відкрили великі ліміти в понад мільярд доларів, і зараз ми займаємось наповненням конкретними проектами. Власне кажучи, такий же досвід ми хочемо реалізувати зі Швецією, оскільки величезна кількість, як ми бачимо, компаній з хорошим обладнанням: Volvo, Sandvik, SKF, Alfa Laval, Atlas Copco і ще десятки інших, обладнання яких буде цікаве для відбудови України. Пане Ростиславе, чи є у нас бачення ціле, от в цілому, скільки, який обсяг інвестицій, в принципі, ми б могли залучити, і обсяг допомоги так само від Швеції? Безумовно, мова йде про мільярди доларів, але, власне, те, що ми сьогодні обговорювали зі шведською стороною, основний фокус має бути саме на приватному секторі. Тобто конкретні приватні компанії повинні приймати рішення про те, які саме інвестиції робити. А якщо ми візьмемо весь портфель, який ми щойно проговорили, а також деякі інші сегменти, зокрема, я хотів би зупинитись теж на зеленій металургії, тому що саме шведські компанії, такі як SSAB, H2 Green Steel, вони були якраз піонерами у світі, першими заявили про плани переходу на, власне кажучи, зелену технологію виробництва сталі, то це ще потенційно мільярди доларів. Відповідно, наше завдання – створити такі умови, щоб цим компаніям було вигідно приходити в Україну. А для шведської сторони можливо прийняти на перших етапах певні політичні рішення, тому що виключно бізнес-рішення працювати не будуть. Спочатку буде потрібна державна підтримка для того, щоб були прийняті ці інвестиційні рішення. Відповідно, ми бачимо, що це є декілька десятків напрямків і проєктів вартістю в там 5, 6, 7, 8 мільярдів євро, але про конкретні цифри будемо говорити тоді, коли будуть вже конкретні проекти. Ми дуже часто згадуємо, ми українці, в принципі, і посадовці, і у ЗМІ, ми часто говоримо про те, якою Україна може стати після нашої перемоги, і ми, звісно, всі бажаємо успіху нашій державі, нашій батьківщині. Але чи здатна Україна, чи має вона потенціал дійсно перетворитися на інвестиційний хаб великої потужності, як про це говорили навіть на початку війни? Який в нас успіх? Що ми робимо? Історія успіху. Що ми робимо такого, що зробить нас інвестиційно привабливими? Перше, безумовно, такі перспективи є. І чому вони є? Тому що в Україні є велика територія, ми є найбільша країна Європейського Союзу. Друге, у нас є надзвичайно кваліфіковані люди. Якщо ми подивимося на набір компетенцій, які є у наших людей, це і хороші математичні, IT-навики, хороша історія інженерна, машинобудування,
просто банальне вміння працювати роками, руками і традиція працювати. Тому це є два основних ресурси. Окрім того, в нас є дуже великий набір корисних копалин. У нас найбільші поклади залізної руди на європейському континенті. У нас другі найбільші поклади літію на європейському континенті. У нас найбільші поклади графіту, які теж є критичним елементом для виробництва акумуляторів, фактично накопичувачів майбутнього. Тому насправді є всі передумови для того, щоб здійснювати повноцінний рішоринг виробництва з країн Південно-Східної Азії на територію України. Оскільки логістика зручніша, доставка не 30 днів, а 2-3 дні на всі європейські ринки. Люди є, природні ресурси є, територія є. Залишається два основних фактори. Перший – це є безпека. Тобто перемога у війні, гарантії безпеки і подальший вступ в НАТО. Друге – це вступ в Європейський Союз. Це, власне кажучи, безперешкодний доступ до ринків та доступ до фінансування, що надзвичайно важливо для будівництва і реалізації таких проєктів. І, безумовно, що це є набір реформ, над якими ми зараз активно працюємо. Власне, це є формула великої відбудови, великих проєктів нової економіки. Угу. Пане Ростиславе, напевно, я не перший, хто пригадує вам нещодавню цитату. Здається, у четвер ви взяли участь у конференції «Як виглядає шлях України до ЄС «Хардток»?», якщо я правильно відтворюю назву. І ви сказали таке: після перемоги, після нормальних гарантій безпеки, розкриття всього потенціалу, про який ми говоримо, ми бачимо, що буде доволі великий потік всіх типів коштів – і дешевих пенсійних коштів, і активних коштів. На чому ґрунтується ваш оптимізм? На тому, що ви сказали про потенціал України? Безумовно, бізнес іде туди, де є можливість заробити. Наше завдання – створити прозорі цивілізовані умови заробити. Тільки заробити не короткостроково на якихось спекулятивних операціях, на вивозі сировини, а заробити довгостроково, побудувати довгострокові моделі. І бізнес завжди вибирає найкращу локацію, де вигідніше йому розмістити свій R&D-центр, свою штаб-квартиру, своє виробництво. І, власне кажучи, те, що я перерахував, з точки зору наших територій, з точки зору наших природних ресурсів, з точки зору нашого людського капіталу, він якраз і дає цю впевненість, що бізнес прийде. А для того, щоб протестувати, власне кажучи, це твердження, цю гіпотезу, ми провели перемовини з десятками вже корпорацій, як індустріальних, фінансових, великих, середніх, наукових, виробничих. І ми бачимо, що дійсно ця теза працює, тому що для багатьох з них саме українська локація потенційно може бути однією з найцікавіших з точки зору розширення їх бізнесу. Але для цього, знову ж таки, підкреслю ще раз, треба вирішити два ключових питання. Це гарантії безпеки і вступ до НАТО та вступ до Європейського Союзу. На тій же конференції ви сказали, зокрема, що єдиний капітал, на який Україна поки може розраховувати, концесійний капітал партнерів. А саме концесійний капітал у багатьох асоціюється якраз з видобутком і вивозом ресурсів. А якого роду концесії можуть у нас з'явитися насправді? Концесійний капітал і концесія як тип – це трошки різні речі. Концесійний капітал – це мається на увазі пільговий капітал, бюджетний капітал. Він має зовсім інше значення, він не пов'язаний з концесіями жодним чином. Важливо з'ясувати, тому що, ви знаєте, діяло деталі. Концесійний капітал – це не є класичний приватний капітал з фінансових ринків, це не є капітал корпорацій, компаній, це є капітал, який отримують такі установи, як ЄБРР, Європейський інвестиційний банк, Міжнародна фінансова корпорація, Світовий банк. Тобто це є бюджетні та квазібюджетні кошти наших країн-партнерів, які потім трансформуються в бізнес-проекти. Тому що, наприклад, якщо ми візьмемо ЄБРР, він отримує бюджетні кошти або псевдобюджетні кошти від наших партнерів і фінансує не лише бюджетні проекти, а фінансує і приватні проекти. Тому, коли ми говоримо, що в період війни і в період, поки в нас немає гарантії безпеки, нам доступний лише концесійний капітал, ми говоримо, що це капітал, який походить від країн-партнерів, від держав, від бюджетів або державних гарантій. Я би хотів ще запитати про BlackRock, але, на жаль, у нас вже час вичерпаний. Але фонд працює, так, інвестиційна компанія з Україною? Продовжує? Ми зараз продовжуємо працювати над створенням українського фонду розвитку. Ми рухаємося чітко по графіку, як планували.
Чудова новина. Я вам дуже дякую за ваш час і за ту роботу, яку ви робите. Це Ростислав Шурма, заступник керівника Офісу Президента України, був у нас на зв'язку. Дякую. Дякую.